Шестеро українців за 6 місяців примудрилися викрасти з державних та приватних банків більше 5 мільйонів гривень. Діяли зловмисники в 11 регіонах України. Гроші викрадали за допомогою обману банківських терміналів. За схемою, термінал приймав спеціально підготовлені зловмисниками фальшиві купюри, фіксуючи зарахування на рахунку клієнта. На наступному етапі проходження купюри система терміналу видавала помилку та повертала купюру власнику. Таким чином, зловмисники з одного банкомату могли зарахувати на свої рахунки від 5 до 170 тисяч гривень. Затримали шахраїв на Гарячому біля терміналу у Кривому Розі. На території міста Кривий Рог була задержана група лиць з признаками організованості, яка, ізучив досконально роботу валідатора, купюроприйомника, платіжних терміналів Приватбанка, а також інших фінансових учреждень, знайшли можливість обійти защиту работы данного устройства. Группа в настоящее время задержана по статье 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ведуться слідчі дії. Усі затримані – громадяни України, віком від 23 до 33 років. Їм світить до 8 років позбавлення волі.